З 8 ранку розпочались приготування найрізноманітніших борщів з м'ясом, полуницею, галушками та навіть раками. Ходімо поближче, познайомимося з господинями та їх стравами. Підкидаю дрова в піч, щоб горіло, щоб кипіли борщі. Катерина Піщаленко ні на хвилинку не може відійти від печі. На фестивалі господиня готує аж 5 видів борщу. Один із яких – борщ з грушами. Його варили взимку, щоб зігрітися. Це рецепт мого чоловіка, бабуся так готувала. В зимову пору року, коли було на дворі дуже холодно, от дід заходив в хату і каже: «Ба, пора варити борщ з грушами». А ця господиня приїхала з батьківщини Петриківського розпису. До свого традиційного українського борщу вона спекла особливий хліб. Я сама раніше народилася в Петриківці, і там була хлібопікарня. Там випікали отакий хліб. Вони на всю область він славився цим хлібом. Аби найкращим борщем визнали саме їхній, учасники вдавались до різних хитрощів. Хтось дивував незвичними рецептами, а дехто навіть переодягався у відомих зірок. Прошу всіх відвідати борщ Верки Сердючки і її мами. Двійник відомої виконавиці готує, як він називає, бюджетний борщ зі свинячими вухами та хвостом. Коли я була маленькою, і мамка мене посилала на м'ясокомбінат, на харчовиків у Полтаву, і там робочим роздавали м'ясо, а потім то, що осталось, попадало нам. Він дуже полезний, дуже вкусний і немножко дешевше. Мені якраз по карману. Поки готувалися страви, відвідувачам було чим зайнятися. На різних локаціях їх розважали хорові колективи, а народні умільці проводили майстер-класи. Закрили такі ведерочки. Чим-то не прийшов. Головною господаркою фестивалю є його ініціаторка Олена Щербань. Ідея проведення дійства виникла в процесі написання докторської дисертації на тему «Глиняний посуд». Як досліджувати глиняний посуд і самі не готувати в ньому? Зараз це вже не є традиційно, з 50-х років минулого століття. У нас немає варистих печей, в нас зужитку вийшов глиняний посуд. Але інтерес до нього, як ви бачите, не пропав. Люди хочуть їсти борщ саме з глиняної миски. На цій локації йдуть останні приготування ексклюзивного борщу з раками. Оце я заправляю борщик. І тоді кому ж попаде рака, кому ж і не буде, бо цілий. Ага, ну це зато ексклюзивний. Коли всі господині приготували страви, відбулась публічна презентація з дегустацією. На ній гості визначили кращий борщ, віддаючи свої вхідні талончики. Сподобався дуже цей з грушами. Так, другий, він такий, ну, зелений борщ, він такий, ну, смак такий класний. Житомирський борщ попробували, дуже сподобався за смаком. Найбільше сподобався мені борщ, це з куркою, самий перший. Досхочу насмакувавшись, гості та учасники до вечора танцювали та розважались.